Сергій, якого ми застали в одному із гаражів, що знаходиться неподалік місця загибелі дитини, каже, майже увесь день тут працював, але як усе сталося, не чув і не бачив. Побачив, що міліція прийшла, тому чого вони розвернулись, поїхали. Та я таку час був в аеродим, то я таку час від часу виходжу на перекур на вулицю. То я бачив там діти бігали, я щось, навіть внимання не звертав. Пан Станіслав каже, що неповнолітні, які живуть у багатоповерхівках на вулиці Артема Мазура, часто граються на території закинутих гаражів. Оце після школи їх, ну зараз темно, то вони трошки це от. Ну в такі вихідні праздничні, то там і пили, і там що тільки вони там не робили. Вони ж тут бігали, це все, ой, це біда. За фактом загибелі дитини правоохоронці порушили кримінальне провадження, каже начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. Минулої неділі, близько 2 години дня, у одному з закинутих гаражних масивів міста Хмельницького обвалилася бетонна плита на надбудованому гаражі, яка впала на 12-річного хлопчика. В результаті отриманих травм дитина загинула на місці події. За даним фактом, наші слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Ця стаття звучить як навмисне вбивство, але з приміткою нещасного випадку. Наразі проводиться розслідування. Встановлюється, кому належала земля, кому належав цей гараж. І далі вже в ході розслідування буде прийматися рішення щодо відповідальності кожної конкретної особи. У загиблого хлопця є молодша сестра. Мати виховує їх одна, розповідає завуч школи номер 25 Наталя Кушлак. За її словами, двоє хлопців та сестри обох бавилися на території закинутих гаражів у Хованки. Він навчався в 6-му Г-класі. Хлопчик як хлопчик, рухливий. Середньо навчався, але це зараз, напевно, не важливо. Дитина гарна, рухлива, надії подавав. Гарна, хороша дитина. Все, що я можу сказати, для нас це надзвичайно велике горе. Ще один учень школи, на очах якого загинув Кирило, теж був травмований під час завалу гаража, каже директор школи номер 25 Іван Душкевич. Додає, дитина поки школу не відвідує, лікується вдома. Є травма голови, травма позвоночника, але дитина вже вдома. Слава Богу, з ним все нормально. Загрози ніякої немає. У занедбаному гаражному масиві земельні ділянки колись відводилися для працівників колишнього заводу «Строммашина», каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. Додає, тоді це ще була земля Хмельницького району. У другій половині 90-х воно вже перейшло в місто Хмельницьке, але, на жаль, з тими чи іншими обставинами склалося так, що даний гаражний кооператив не відбувся. Було ряд приватизацій земельних ділянок в цьому гаражному кооперативі, і де саме відбулись приватизації, зараз сказати складно, тому що на той час, в 90-х роках, не було кадастрових номерів. Тільки після того, як ми встановимо всіх людей, кому було передано в приватну власність земельні ділянки в цьому гаражному кооперативі, ми зможемо чітко сказати, на якій земельній ділянці відбулася ця трагічна обставина. Я думаю, що протягом тижня часу ми цю ситуацію з'ясуємо. Щоб демонтувати ці недобудови, звичайно, потрібно звертатися буде на Хмельницьку міську раду і виносити це питання на сесію. Я думаю, що ми це питання будемо вивчати і однозначно визначатися, чи обгороджувати, чи демонтаж проводити. Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.